Антон, поясни мені, що буде далі, а, з гривнею, б, з НБУ. Коротко, нам п***а. А тепер подробиці. То виходить, що ми як держава кинули світову спільноту. Ти, якщо задоволений політикою, яку реалізовував Національний банк України, ти нахіра його руководство поміняв? Ніхто не поважає мелких шнирей, які спочатку щось обіцяють, потім це не виконують. Привіт! Перед тим, як ви почнете дивитись черговий випуск Сокира Шоу, перевірте, чи підписані ви на наш канал, щоб не пропустити наступні. А ми починаємо. Сьогодні з вами знову Антон Колумбет, Антон Швець та наш сьогоднішній гість – перспективи банківської системи України. Здравствуйте, здравствуйте. Доброго дня. Да. Дякуємо, що ви з нами. Точніше, що дякуємо, що ви є. Дякуємо. А, друзі, відбулось багато цікавих подій на цьому тижні. І найцікавіша з них – це відставка голови Національного банку Якова Смолія. Це його рішення, яке він сам пояснив, систематичним політичним тиском. Я пропоную тобі разом з нашим гостем більш ширше розкрити для наших маленьких глядачів розуміння, що саме сталося і що буде наступним. Коротко, нам п***а. А тепер подробиці. Да. Ну, коротше, не є проблемою те, що голова Національного банку пішов у відставку. Ну, типа, ну, пішов і пішов, що тут такого. Але є проблемою те, що він пішов у відставку, написавши заяву про відставку в кабінеті президента, після тиску президента. І є проблема в тому, що Зеленський до цього особисто обіцяв міжнародним інвесторам, нашим партнерам міжнародним та особисто голові Міжнародного валютного фонду Кристаліні Георгієвій, що він не буде доганяти Національний банк. Сорсу! Чи був тиск з Офісу Президента, мені здається, вже запитували журналісти і отримали відповідь. Він сказав, що ні. Насправді, ніхто не розуміє, ніхто не знає, навіщо Зеленський це зробив. Ну як? Як? Навіщо? Навіщо це зробив? Зрозуміло. Бо Зеленський тупо тотально бажає отримати тотальний контроль над країною, щоб реалізовувати свої безумні плани, от реально безумні. Тому послідовно Зеленський тупо віджимає від влади, від повноважень усіх людей, які можуть сказати: «Вова, ти що, нутий, ку-ку, всі подумають, да?» В нашій країні багато проблем. Ну, їх справді багато, да? Я чув так. Це збройна агресія Російської Федерації, це ввалена економіка. В нас криза та падіння промвиробництва. Але фінансова система нашої країни була стабільна. І саме цією стабільністю попрекають Якова Смолія. Бо наш президент вважає, що в нашій країні офігенні перспективи. От реально офігенні. І все, що треба зробити так, ну, щоб наша країна була багатою. Щоб, ну, як стати багатим, вважає наш президент. Що стати багатим можна, коли в тебе багато грошей. І все, що він бажає, почати друкувати гроші. Ось все. Те, що так завуальовано намагався пояснити нам Антон Швець, полягає в наступному. Яків Смолій – голова незалежного регулятора. Суть слова «незалежний», да, ну, саме в тому, що він як суд, наприклад. Да, суд не може бути залежним президенту, наприклад, для тому, що і саджати людей в тюрму просто тому, що президент вважає, що вони мають сісти в тюрму заради там, якихось своїх побажань. І голова Національного банку України не має значення, як його звати насправді. Його може звати Петя, Вася, Яків, Смолій, там, Гонтарєва, призрак якої бродить по Нацбанку, і в головах зеленої команди досі там, вона там керує, значить, ніточками. От. Проблема була в тому, що от політичний тиск на незалежний регулятор завершився тим, що у людини не залишилося іншого виходу, ніж, власне, написати заяву про відставку. Насправді, я просто читав альтернативну аналітику від коментаторів на Фейсбуці, які є, власне, експертною думкою всього на світі. От, і вони там зараз дорікають, що, типу, ну, чого ж він так пішов у відставку? Міг би написати там за станом здоров'я, наприклад, і тихенько, щоб не ображати Володимира Олександровича, якби, ну, не виносити сори зі. Ну, так вони кажуть, що заради того, аби Володимир Олександрович не виглядів як єблан, хтось повинен був обманути всіх інших людей так. Та поступити непрофесійно.
Бо коли тобі, значить, викрутили руки, значить, в тому кабінеті сказали «підписывай», а може, взагалі написали за нього, да, і він тільки розпись поставив. Ну, в нього не залишилось ніякого виходу, і він, коли вийшов звідти, просто пояснив, що сталося. Нам говорили, що ми заклали в бюджет інфляцію 11 і курс 30, а ви не хочете це робити. Я це розцінюю як тиск. Але навіть якщо б Смолій нічого не сказав би, да? Якщо б там було написано, що там з цим, значить, по причині тяжелого, значить, там, состояния і всього остального, не приходя в сознание, значить, збросив з себе повноваження, це не мало би ніякого ефекту. Бо насправді би всі все зрозуміли. Всі люди насправді розуміють, всі у всьому світі розуміють, хто був ініціатором тиску політичного на Смолія. Всі розуміють, що це Зеленський. Окей, у мене питання в лоб. По МВФ і взагалі оцій міжнародній спільноті, яка керується рептилоїдами, ЗОГами, Вашингтонським обкомом, по словам деяких депутатів, власне, «Слуги народу». Іменем Сороса. Дивись, якщо я пам'ятаю, то був базар між МВФ та Україною в особі нашого величного лідера, що однією з вимог, власне, надання Україні фінансової підтримки було там не чіпати, умовно кажучи, банківську систему, там не регулювати її вручну, не втручатися в роботу, в тому числі, так розумію, Національного банку України. Це так? Да. В письмі Кристалині Георгієвій, голові Міжнародного валютного фонду, та в особистих розмовах, про що казав сам Зеленський, та усі, хто займався процесом переговорів з МВФ, чітко було зауважено, що президент України гарантує незалежність Національного банку України. Тобто в переговорах з міжнародними інвесторами Зеленський говорить: «Національний банк молодці, підтримую всячески». Ну, звісно, якщо підтримую, а чому мені їх міняти і трогати? Какая логіка, да? А насправді всі кажуть: так подожди, пацан, ти в якому місці врав? Ти, якщо задоволений політикою, яку реалізовував Національний банк України, ти нахіра його руководство поміняв? А якщо ти не задоволений, а чого ти нам пі***л тоді? Тобто? Деньги були дуже потрібні, да? Тобто виходить, що ми як держава, ну, як би так виразитися політкоректно, кинули світову спільноту, яка знову дала нам грошенят, да, під певні абізи. Ми, значить, на наступний день після того, як грошенята прийшли, ну, майже на наступний день, цими абізами підтерлись, і зараз будемо робити лицо привокзального гопника, якого поймали за руку, а він, короче, каже, що кошелек він пытался впихнути назад в карман пострадавшому. Упало просто. Вася, вообще, не базарь со мной, так, я понял. Чудово. Це, насправді, самий той рівень комунікації з світовою спільнотою, яку дуже прагнуть різноманітні прихильники руського міра, які люблять поговорити там про мірове сообщество, про внешнє управління, Сороса і так далі. Але, ви знаєте, поважають ту людину, яка дотримується домовленостей. Ну, тому що можна бути надзвичайно поганою людиною, можна бути кривавим диктатором, наприклад, так, або там фашистом, або, я не знаю, якимось там супер-пупер взагалі. Це нам Борисовичем Аваковим. Так, ну, але якщо ти при цьому поважаєш своє слово, поважаєш домовленості, то так трапляється, що світовій спільноті доводиться мати справу навіть з найогиднішими світовими диктаторами. Але ніхто не поважає мелких шнирей, які спочатку щось обіцяють, потім це не виконують, а потім ще не мають собі навіть сміливості сказати: ну, я кинув. Ну, от кинув я, от чорт я, ну, от що ти мені зробиш, я в другому місті. І за Смолія, извини. Да, за Смолія, извини. От, а намагаюся ще й от це от віляє хвостиком, от це от що-то. Ну, що тут скажеш, друзі? Антон, поясни мені, що буде далі, а, з гривнею, б, з НБУ, це з моїми конкретно грошима, які я тримаю в Ощадбанку. Ніхто не знає. Ну, тобто, от взагалі, там, є люди, які вам розповідають, що, та ні, все буде стабільно. Є люди, які кажуть, там, типу, буде 100, ніхто насправді нічого не знає, бо Володимир Зеленський так і не дав відповідь, а навіщо він це зробив. Бо нема ніякого плану. Ми бачимо там розповіді, що нам потрібна більша інфляція. Ми бачимо розповіді, що нам потрібна там контрольована емісія. Але ми насправді не знаємо, який план у Володимира Зеленського. Він про це не каже. Ми навіть зараз не знаємо, хто буде наступним головою Національного банку. Який буде результат, ми не знаємо. Може, прямо зараз, після дзвінків
міжнародних інституцій, після дзвінків із МВФ і всіх остальних органів, Зеленський взагалі, ну, типу, зараз вони Смолія знімуть і на цьому остановиться. І далі все покатиться. Я не знаю. А може вони зараз по безпреділу почнуть кого-то назначати. І все руководство Національного банку, все управління уйде в відставку, наприклад. А, на жаль, нам так і не довелося почути думку перспектив банківської системи України з цього приводу, адже вона мертва. Тому, друзі, відбувається знову якась чергова діч, але ми з вами аналізуємо ситуацію, бачимо саму сутність процесів, відповідно, готуємось до них. А ми переходимо далі. Минулого тижня ми питали вас, кого і куди возив би Володимир Зеленський, якби він працював далекобійником. І коментар переможець – це Дмитрій Буряков, який написав: «Завдяки своїй веселості і находчивості Зеленський би швидко вибився в елітні перевізники, а далі робив би, як і зараз, возив би Єрмака на державні зустрічі». Пане Дмитро, це дійсно надзвичайно смішний коментар. Ми вас вітаємо, ви перемогли і вибрали нашу фірмову футболку. Будь ласка, напишіть нам в коментарях, як з вами зв'язатися. А також ми оголошуємо наступний конкурс. Будь ласка, напишіть нам в коментарях. Кого і за які б заслуги особисто ви призначили б головою Національного банку України? І найбільш вдалий коментар, як завжди, отримує від нас приз. З вами був перший з трьох випусків Сокіра-шоу на цьому тижні. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі, Інстаграмі та Телеграмі. З вами були Антон Швець, Антон Коломбет та перспективи банківської та фінансової системи України. Ми віримо, що вони є, але насправді їх не дуже багато, а можливо і нема. До побачення. Відправляйте посилання на це відео своїм родичам та друзям. Якщо воно у вас є.